Що це означає? Державне оборонне замовлення на цей рік не готове. Квітень на дворі. Ми фактично сьомий рік воюємо з Росією. Ну, чим це загрожує армії? Вже постанова, по-перше, вже відбувалась від 2 квітня. Я його сьогодні, оборонне замовлення, ще раз передивлявся. Там є позиції, але я вважаю, у нас є критичні такі позиції, які необхідні для наращування. І потрібне коригування і внесення вже змін. Тому що є і озброєння, є і боєприпаси, ті, які нам якомога швидше потрібно доотримати. Я впевнений і в цьому оборонному замовленні, і 17-й рік, і 19-й рік, і 20-й рік, то, що не виконано. Я впевнений, що ми подолаємо всі ці проблеми. Ми проблеми знаємо. На цій посаді я змінив форму проведення експедиційних заходів. І особлива увага у нас зараз спрямована на ефективність використання цього ресурсу оборонного. Є проблеми, особливо з попередніми роками, там, де і по сховищам, боєприпасам, і по харчуванню, які виносились на комітет. Ми їх знаємо і будемо коригувати.